Кадрові зміни чи рейдерське захоплення в Івано-Франківську не вщухають пристрасті довкола зміни керівника держпідприємства «Дороги Прикарпаття» Андрія Сазонова на Богдана Яциковського. Новопризначений виконувач обов'язків одразу спробував приступити до справ, однак поступатися кріслом попередник не поспішає. І це попри кадрове рішення облдержадміністрації. Відкриваємо статут затвердження розпорядженням облдержадміністрації. Пункт 7 статуту. Управління підприємством здійснюється директором, який директор підприємства, пункт 7.3, директор підприємства призначається та звільняється з посади засновником. Читаємо пункт 1. Засновником підприємства є Дорога Прикарпаття, є облдержадміністрація. Облдержадміністрація як засновник видає будь-які накази, які вважає за потрібним. Ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази. За віддання і виконання явно злочинного розпорядження чи наказу настає юридична відповідальність. Хочу зауважити, що відповідно до розпорядження ще раз 217К від 22.07.2021 року. Голова обласної державної адміністрації в цьому розпорядженні вказано в цивільному доступі, це є вже на всіх джерелах і на сайті Івано-Франківської обласної державної адміністрації у розділі розпорядження, видав наказ, що він мене звільнив 22.07.2020 року. Підстави ми вже не обговорюємо. Тобто ми розуміємо, що це розпорядження абсолютно не є юридичним і воно є виконано і підписано з порушенням норм чинного законодавства і будь-яких останніх норм. Тому це є, я вважаю, що це злочинний наказ. Розпорядження про звільнення Сазонова було оприлюднене на офіційному сайті ОДА надвечір 22 липня. Андрій Сазонов пояснює, досі не отримував зауважень щодо своєї роботи і має дійсний контракт до 2025 року. До того ж, дата звільнення зафіксована 2020 роком. Засновник може звільняти і призначати на посаду директора ту особу, яку вважає за потрібне. 2020 роком? Розпорядження датоване 2021 роком, відповідно, особа звільнення 2021 року. 22 липня призначено виконуючий обов'язок. Там 20-й рік. Вам не подобається? Разом з Сазоновим, будь ласка, до суду. Вас запитують. А я вам відповідаю, я до даного розпорядження не можу його коментувати, бо я його не виношу. Я знаю, що воно чинне і ніким не скасоване. За добу до цього на підприємство прийшли представники новопризначеного керівника та облдержадміністрації. Кажуть, причина звільнення – порушення пункту контракту, проте якого саме не уточнюється. Врешті-решт перемовини завершились штовханиною. Руки забрав від мене. Перепрошую. Забрав руки від мене. Я вам сумку. Я сумку не тримаю. Я тримаю документи, які належать облдержадміністрації. Наступна зустріч щодо розподілу кабінету старого і нового керівників держпідприємства відбувалася в присутності поліції. Це приниження моєї честі і гідності, якої вже життя я прожив, і щоб до мене так поступали і намагалася таким чином витерти в мене ноги. Якщо я комусь не угодний, давайте це зробіть в межах правового поля, дайте мені вимоги, зауваження, зрештою, я ж не буду розказувати, надавайте мені задач, які неможливо виконати, а потім на підставі цього давайте пояснення, давайте все відповідно до закону, до кодексу закону про працю та відповідно до умов контракту. Наразі Андрій Сазонов скерував в правоохоронні органи заяви щодо неправомірного звільнення та перешкоджанню діяльності адвокатів. Цей весь цирк тільки набирає обертів. Ждіть подальших розвитку. Оксана Середюк, Світозар Савчук. Новини на Вежі.